Ну і тим часом у Польщі заговорили про закриття аграрного ринку для нашої держави після вступу до Євросоюзу. Так, заступник міністра сільського господарства Польщі Міхайл Колодзейчак вважає, що варто буде закрити аграрний ринок країни для українських товарів на 20 років після вступу нашої держави до Євросоюзу. Політик підкреслив необхідність захисту польських інтересів і зазначив, що Польщі необхідно навчитися від Німеччини, яка закривала ринок праці для поляків на 8 років після приєднання Польщі до Євросоюзу.